відповідним зверненням Ради підприємців Долбунівського району, в якому зазначається, що працівниками Долбунівського РЕМ ПАТ «Рівне обленерго» на підприємці Долбунівського району вчиняться різного роду тиск з метою спонукання їх до підписання в строк до 1 листопада 2013 року додаткової угоди до діючого договору на постачання електричної енергії, перед якої був наданий їм згаданим РЕМом у вересні-жовтні поточного року, і умови якої, на їхню думку, не відповідають чинному законодавству. Звернення додається на 10 актах. Проведено земельних ділянок під майно Рівнеобленерго та сплати земельних податків. І саме 21 числа відбувалася бюджетна комісія, де було заслухано керівника Богатирчук Кривко Світлану Карелівну з приводу з Долбунівського району. Доповідали по таких фактах, що 4 гектара тільки по Долбунівському районі, де йдуть зараз оформлення документів і виведення цих, і виготовлення цих документів під договори. Реальний стан справи по квітневій сесії. Хотів би знати, яке рішення прийняло.